Привіт усім в ефірі телеканалу НТБ. Після літньої відпустки програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шептарська. Залишайтесь, буде цікаво. Не для кого не секрет, що у Тернополі чимало творчих і талановитих людей. Тому й не дивно, що вони вирішили об'єднатись. І цього літа почали спільно проводити ярмарки хендмейд-робіт. На один з них «Артерія» завітала. Особисто я завжди була переконана, що Тернопіль – місто дуже талановитих і творчих людей. А тому те, що вони об'єдналися, для мене несподіванкою не було. Адже скільки можна тримати усю цю красу у домівках? Настав час відкрити їх світові. Люди входять в смак того всього, що відбувається. По великому рахунку, є свої плюси, свої мінуси. Серед плюсів я хочу сказати, це те, що виявляється, що в нас дуже багато в Тернополі талановитих людей, вони дуже багато все вміють робити. Ви бачите, по представленим речами, це вже втретє, я думаю, не в останнє, ми будемо бачити ті от прекрасні речі, котрі дійсно хочеться бачити, ними хочеться володіти і хочеться дарувати. Що складно, як і будь-яка подія або новий проект, це можна вважати новим проектом, воно, звісно, вимагає розвитку. Я думаю, що цей проект ми будемо надалі розвивати вже спільно, тому що майстри, котрі вже втретє прийняли участь, взяли участь в цій події, вони вже вирішили об'єднуватися, бо розуміють, що потрібно деякі речі робити спільно. Можливо, проводити такі заходи, можливо, робити рекламні кампанії, можливо, просуватися в якийсь спосіб, можливо, організовувати інші події. Насправді вже дуже багато ідей, і навіть спільні поїздки за межі міста на міжміські виставки і запрошення до себе, до нас, так само представників з інших міст, навіть з інших країн. І гадаю, що ми будемо разом просувати цю справу. Вже так само є багато ідей, я думаю, що нас чекає успіх. Це вже третя виставка, ярмарок народних умільців, іменно тернопільських умільців. Приємно тим, що люди знають, приходять і спілкуючись з майстринями, знаємо, що вони мають вже трошки кращі зв'язки, тому що майстрині віддають візитівки і, наприклад, є замовлення, які вже вони під замовлення роблять. І, наприклад, щось роблять і вже через два тижні люди приходять сюди на виставку і вже забирають свої замовлення. Майстри постійно у нас одні залежності від пори року. Сьогодні літо і багато хто її має десь на роботу якусь і на дачі, десь і на відпусках, але майстри одні додаються, одні трошки відходять, хтось на іншу виставку приходить. Тому ми бачимо, що дійсно майстринь дуже багато, їх, напевно, є зараз понад 100 точно в загальному, і все більше додаються і спілкуються, тому це дуже радує. Хоча стараємося ще й долучати людей там із обмеженими можливостями, шукаємо дітей обдарованих. Є просто бажання робити цю виставку регулярно, тому що щоб і були і туристи, і приходили. Товари на ярмарку були на різний смак та гаманець. Хоча, скільки б ви з собою грошей не взяли, думаю, все одно було б мало, адже чимало з представлених виробів ви б захотіли забрати із собою додому. Це всі речі тільки ручної роботи, і це, як кажуть, можна тут і вдітися, і взутися, можна якісь і прикраси взяти, і так само тістечка ручної роботи, і мила ручної роботи. Минулі рази в нас і були меблі, я, до речі, собі в клуб теж придбала меблі з палетів, і сумочки є, і різні аксесуари. Для домашнього побуту там є такі різні іграшки, є декор, тобто різні шкатулочки, візитниці є, і на грошенятка теж є. Тобто можна тут все собі придбати, все, що майже все завгодно. І то, я думаю, що зараз ще до нас долучаться і гончарі, і ще інші майстри, які просто десь хтось не знав, хтось не має можливості, наприклад, літом може десь по фестивалях їздити. Тому ми надіємося, що з вересня в нас більше трошки активніше будуть долучатися. На третьому ярмарку тернопільських хендмейдерів свої роботи представили більше 30 майстрів. Пані Ірина миловарінням займається близько 8 років. Каже, розпочинала з простих виробів. Рецепти знаходила в інтернеті. З того часу створювати мило стало для жінки хобі.
Віталік з мамою Іриною виготовляє мило ручної роботи. Чим почну займатися я, значить, він спочатку на підхваті допомагає, мама, що подати, яку ефірку, яку формочку, що діставати, що підігрівати. А згодом він вже помаленьку відсовує мене з кухні і каже: мама, дай я попробую сам. І перейшов дійсно до таких складних форм. Особливо, от, наприклад, йому подобається робити скрабики, там є такий політ фантазії, тобто можна добитися за рахунок цих добавок любих функцій для цього мила. Тобто для сухої шкіри, для запаленої шкіри, для подразненої шкіри, відбілюючі ефекти, скрабіруючі ефекти. Тобто є куди розбігтися. Це природні масла, ніяких шкідливих консервантів, все природнє. Єдине, що запашки, ну і харчові барвники. Це досить цікаво, мені подобається, можна експериментувати і нічого не боятися. Взагалі цим почала спершу захоплюватись мама, потім вже я почав з таких простіших форм, геометричних фігурок, різні такі маленькі формочки, які можна зробити одною залишкою. То досить прості. Потім з часом почав допомагати мамі складнішими і вже сам роблю такі теддіки гарні різні, комбіную маленькі формочки, різні тістечка. Робили цілий весільний торт, тобто з окремих шматочків робиться цілий торт, декорується різними фруктами, посипками, кремами. Виготовляють спільно з сином мило, мильні скраби, сухі шампуні. Кажуть, іноді на створення виробів потрібно витратити чимало часу, але результат вартий того. Різні носики, очки, різні фінтіфлюшки піпеткою закапувати, поки то підсохне потім знову. Тобто досить багато часу займає. Всі дуже люблять мене запрошувати на день народження, бо знають щось цікаве, якийсь буде подарунок. Кухня маловара, страшно щось спробувати без дозволу, тому що в нас і в холодильнику мило, яке схоже на тістечка, і на столі в нас мило, яке схоже на цукерки. Тобто перед тим краще уточнити, що можна їсти, а що ні. Велику частину свого часу та сім'я приділяє волонтерству та допомозі військовим. А тому на ярмарку вони продавали ще й пряники, а виручені кошти вирішили передати на потреби АТО. До речі, пані Ірина нам розповіла, що Віталік нагороджений орденом «Бойовий волонтер України». І, відповідно, велика частина часу йде на допомогу військовим. Спочатку ми працювали при смаколиках, зараз там в зв'язку з відпустками, літніми канікулами люди трошки відпочивають, то ми займаємося ніби так одноосібно. Вечорами випікаємо, наприклад, прянички медово-імбирні, розмальовуємо глазуркою, відсилаємо хлопцям. Ті тішаться, вони сумують за домашнім затишком, хочеться чогось домашнього, чогось смачного, хочеться лишній раз відчути, що про них не забули, що про них пам'ятають. Інша учасниця ярмарку Наталя займається хендмейдом разом з подругою. Вони виготовляють прикраси, сувеніри, магнітики, свічки, віночки. Бо все, що ми робимо, це і подобається робити. Творити щось нове. Мені подобається виліплювати різні казкові герої. От, наприклад, зараз залишились у мене магнітики такі з мишками. Це вже такий як ніби як залишок. Так? А так я і в більшості різдвяний час щось таке виліплюється. Тоді вузликове плетіння, воно дуже гарно заспокоює. Це от в мене мої товаришки от якраз виробили такі цікаві, гарні з вузликовим плетінням. Ось вони заспокоюють і кожного разу ти стимулюєш себе, тому що коли робиш щось, плетеш вузликами, потрібно бути в гарному настрої, думати дуже хороші речі через те, що кожен вузлик він запам'ятовує це все. І потім, якщо люди носять, вони мають мати хороші емоції, і щоб, ну, щоб ще раз прийшли, щоб їм ще раз щось це запропонувати. Чесно скажу, ми ставимо дуже невеликі ціни, тобто свою роботу особо сильно не цінуємо, тому що в нашій державі взагалі дуже важко оцінити ручну роботу. Якщо за кордоном, то там дуже дивуються за наші ціни, наприклад, якщо там друзям показують, що... і вони говорять, так, у нас такі самі ціни, тільки в євро. От, відповідно, дивуються. Але так як в нас зараз і криза, і люди хочуть мати хоч якусь частинку радості в своєму житті, то ми ділимося цією радістю. Там. Переважно відсотків з ціни, відсотків так 80. Це йдуть 70, навіть йдуть затрати на сам матеріал. Час також треба враховувати.
А от Вікторія Кривоніс на ярмарок прийшла, щоб тернополян навчити вишивати. Хоча своїх робіт жінка не продає. Я просто вчу. Чоловік трошки заробляє, я трошки заробляю. Я вчу людей, щоб вони самі це могли. Ми ж українці. Вишивкою я займаюся з 2000 року. До того, чесно кажучи, навіть голку в руки не брала. Перші хрестики вишила вже досить в дорослому віці. Я до того в'язала гачком, спицями, так. А тут захопила мене вишивка. Ось, і вже в процесі вишивання, в процесі спілкування з однодумцями я побачила, що хрестик – це є така більш нова техніка вишивка в Україні. Старовинні всі сорочки, якщо взяти, були вишиті іншими швами. Ось, і освоївши їх, я просто усвідомила, що я хочу, українки ж всі вишивають, правда? І я захотіла, щоб вони вишивали так, як вишивали їхні прабабусі і прадідусі. Я розумію, що хрестиком це гарно і прекрасно, але ось ці старовинні, вони є набагато цінніші своєю старовинністю, ці шви. Взяти участь у ярмарку може будь-який майстер. Єдине, кажуть організатори, потрібно зареєструватися наперед, щоб вам виділили місце. Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що були з нами. Зустрінемось!